до мого фортепіано. Леся Українка. Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, впровідувати думки, веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає, картина повстає. Зібравсь хурточок, провадить речі і співай гука. На клавішах твоїх швидкий, гучний таночок, чиєсь весела виграва рука. Та хто се плаче там, в другій хатині? Чиє ридання стримане тяжке? Не сила тугу крить такій малій дитині. Здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певно, лихо серцем почувала, що на мене, як хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала. Далеко линув думок легкий рій. Розстанемось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не знатиму, де дітися з журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.